Мої вітання, друзі! В ефірі програма «Смак дня» і я Ольга Сумська. І сьогодні разом готуватимемо відому всім страву, але за новим рецептом – деруни з кабачків. Звучить? Тож, для приготування нам знадобиться кабачки, яйце, борошно, перець та сіль за смаком, часник, оливкова олія, сметана, кріп. Отже, наша надзвичайно апетитна страва готується дуже легко та швидко. А якщо ви приготуєте за нашим рецептом і розкажете про це у соцмережах, отримаєте приємний подарунок. Тож, кабачки натираємо на терці. Натираємо на крупні терці. Інколи можна взяти і дрібну, а інколи, до речі, я змішую. Дивіться, і трошки мілкої, для того, щоб була така різна консистенція. Ну, а загалом в кабачках міститься велика кількість мінеральних солей, які надзвичайно важливі для підтримання хорошого обміну речовин в нашому організмі. Ну, і до того ж, овоч легко засвоюється і добре впливає на травну систему та здоров'я нашої шкіри. Треба, звісно, посолити і поперчити. Знову ж таки, гарно все перемішаємо. А ще, друзі, кабачок – дієтичний овоч, адже у 100 грамах міститься лише 17 кілокалорій. Тож можна їсти до схочу. Тому обов'язково раджу хоча б інколи вживати кабачок. От якраз ми додали сіль, і зараз піде сік. І подивимося, чи не є цей сік зайвим у нашій суміші. З'явилась волога, і зайву вологу, ось вона, бачите, на дні, ми відтискаємо. І зараз я додам яйце. Дивлюсь, чи яйце у нас свіженьке. О, все прекрасно. Перемішуємо. І додаю борошно. О, тут якраз дуже важливий момент, тому що не можна і переборщити з борошном, і не додати. Тому що якщо його більше, то вони будуть занадто тверді, а якщо замало, то вони розповзуться. Треба вгадати. Я швиденько перемішую і додаю часник. Часничок треба натерти. До речі, спеціалісти радять вживати часник щодня для того, аби підвищити опірність організму, тим більше під час різних інфекцій. А норма – 2-3 зубчики часнику на день. Розігріваємо олію на пательні. Треба сказати, що кабачки, тим більше смажені, дуже люблять олію. Обов'язково викладаємо саме на добре розігріту пательню. І робимо це для того, аби наші кабачкові млинці не прилипли до пательні. Смажимо з обох сторін наші млинці до золотавої скоринки. Традиційно деруни подають до столу зі сметаною, але сьогодні ми приготуємо сметанковий соус. Для цього нам потрібно подрібнити кріп. Ну, кріп – це класика. До дерунів він дуже пасує. Беремо, звісно, тільки бадиллячко. Стовбурці ми залишаємо. Додаємо його до сметани і солимо. Ось так. Ретельно перемішуємо і хочу зауважити, що часнику ми сюди не додаємо, він у нас є вже в дерунах. Відчуваю, що наші дерунці готові і треба їх знімати з пательні. Неодмінно біля наших дерунців наш соус зі сметани і крупу. Звісно, можна ще трошки притрусити крупу. Деруни з кабачків готові, друзі! Тож, увага! Одна порція у 150 грамів коштувала мені, скільки би думав, смішно казати, 4 гривні.
і містить вона 82 кілокалорії. Традиційно розкажу, що потрібно зробити, щоб позбутися їх. А саме, півгодини гри у боулінг обожнюю, або 45 хвилин їзди за кермом автомобіля. Обов'язково приготуйте деруни за нашим рецептом з кабачків, похизуйтеся своїм шедевром в Інстаграм або в Фейсбуці. І не забудьте позначити телеканал «Київ», додавши хештег «Смак дня». Вас очікують приємні подарунки. Вам цікаво? Тож ми чекаємо вас. Ну, а я, Ольга Сумська, буду прощатися з вами. Зустрінемося у нових випусках на телеканалі «Київ». Смачного, друзі!